Вам покажуть спокуси Святого Антонія. У галереї «Зелена канапа» презентують полотна львівського художника Олександра Войтовича. Назву своїй серії робіт митець обрав символічну. Тут зображає людські спокуси в образі жінки. Розглядає співіснування духовного життя людини і тілесного. Бо спокуси можуть подолати лише одиниці. Їх і називають святими. Такими, як Святий Антоній. Якщо ми подивимося наш Львів, де ходять прекрасні наші львів'янки, галичанки на розкішних обцасах, які люблять дуже похизуватися і показати свої чудові принади. І одночасно це все відбувається на фоні там чудових барокових костелів, церков, архітектури. В тому є певна гармонія. Тут немає. Я шукаю тут гармонії. Тобто тут немає якогось дисбалансу. Цей проект – продовження попереднього, який Олександр Войтович показував 4 роки тому у музеї ідей. Олександр Войтович виставляється у Лондоні, Будапешті, Барселоні, Толедо, Мадриді, Києві, Кракові і рідному Львові.